22 роки відзначає сьогодні Конституція України. Головний закон Верховна Рада ухвалила у ніч проти 28 червня 96 року на п'ятий рік незалежності. За проголосували 315 депутатів. Документом була визначена сильна президентська влада, гарантовані права приватної власності, затверджені нова державна символіка та статус української мови як єдиної державної, а Крим визнано автономною республікою у складі України. У Конституції передбачена сувора процедура її змін. Для редагування, в залежності від розділу, потрібно від 2/3 до 3/4 конституційного складу парламенту. Зазначимо, що 4 місяці тому Петро Порошенко запропонував закріпити в основному законі стратегічну мету України – членство в ЄС і НАТО. А сьогодні він рекомендував іще одну конституційну зміну – скасування депутатської недоторканності. Про це президент заявив під час урочистостей біля пам'ятника гетьману Пилипові Орлику, чия конституція 1710 року і лягла в основу чинної. Я чекаю, що Верховна Рада, не зволікаючи часу, якнайшвидше прийме ці зміни до Конституції, адже кожен народний депутат обіцяв зняти депутатську недоторканність. Прошу, зараз дуже гарний час для цього рішення.